Не хочеться навіть коментувати цю маячню, але в рамках боротьби з російською дезінформацією чітко буквально 5 тез по темі. Перше. 200 українських екстремістів, яких Україна начебто направила до Білорусі для дестабілізації ситуації, і табори з підготовки екстремістів в Україні є плодом хворобливої фантазії тих, хто надав такі дані моєму російському колезі Сергію Лаврову. Друге. Україна не вела, не веде і не вестиме жодної підривної діяльності проти Білорусі. Третє. Росія навпаки заявляє, що вже направила деяких своїх фахівців до Білорусі і готова направити їх ще більше. Четверте. Намагання Росії представити своїх зелених чоловічків в Білорусі як українських екстремістів – це дешевий і програшний трюк. І головне – воістину, як каже прислів'я, злодій кричить «тримайте злодія». Співголова громадського об'єднання «Права справа» Дмитрій Снігирьов з нами зараз на прямому зв'язку. Пане Дмитрий, вітаю вас. Добрый вечер. Добрый вечер, да. Как бы вы прокомментировали заявление Лаврова? Ви знаєте, це дійсно безглузда маячня, яку не варто коментувати. На менше з тим я хотів би зауважити, єдине зробити акценти на тому, що Російська Федерація скористувалася тією ситуацією щодо так званої провальної операції з ПВК приватної військової компанії «Вагнер». Різні думки в українському суспільстві щодо того, чи була операція, чи не була операція, призвела у підсумку до цих результатів, що Російська Федерація заявила, що це, власне, був сценарій української сторони витягнути російських громадян на територію Білорусі і, відповідно, дестабілізувати ситуацію в цій країні. І потім вже пішли подібні безглузді заяви Лаврова про наявність 200 українських найманців, відповідно, таборів підготовки на території самої України. Тут варто сказати, що заяву Лаврова треба розглядати як елемент інформаційно-пропагандистської операції Російської Федерації, яка має на меті посварити, власне, і Білорусь. Не випадково свого часу президент Білорусі Лукашенко заявив про те, що Білорусь ніколи не стане плацдармом для військового вторгнення російських збройних сил з території його країни на територію України. Подібні заяви не влаштовують Російську Федерацію. Вони розглядають як Республіку Білорусь, так і Україну в зоні свого військово-політичного впливу. І, відповідно, будуть робити все можливе для дестабілізації ситуації в цих двох країнах. І головне, що буде робити Російська Федерація, це намагатися зняти з себе відповідальність за діяльність відверто провокаційних сил в Білорусі, які пов'язані, власне, з фінансовими і політичними колами самої Російської Федерації. Відповідно, будуть спроби перекласти ситуацію щодо нестабільної політичної ситуації в цій країні на сусідів, в першу чергу на Україну. Тут Україні треба зайняти виважену позицію і чітко дати, відреагувати на ці дурнуваті заяви Російської Федерації, пояснивши, власне, білоруським колегам, що Україна не втручається у внутрішні справи Республіки Білорусь і, відповідно, події, які відбуваються в Республіці Білорусь, є суто внутрішньою проблемою цієї країни. Варто утримуватися від будь-яких коментарів офіційним особам з приводу подій, які відбуваються в Республике Беларусь. А как по-вашему, вот буквально 2 минутки до завершения нашего эфира, как по-вашему ситуация в Беларуси может отразиться на Украине? Если Российская Федерация полностью поглотит Беларусь, чем это нам грозит? Ми отримаємо фактично територію, контрольовану Російською Федерацією, відповідно можливість для розгортання додаткових підрозділів Збройних сил Російської Федерації на території цієї країни. Я не виключаю, що тоді Республіка Білорусь буде дійсно використана в якості військового плацдарму для подальшого військово-політичного тиску Російської Федерації, але вже з території Республіки Білорусь. Це дуже небезпечний сценарій. Тим більше я хотів би підкреслити, що білоруська кордон з Білорусією пролягає в безпосередній близькості від
стратегічних міст України, на відміну від російсько-українського кордону на Сході. Тобто нам тут жартувати нема чим. І треба, відповідно, зайняти чітку виважену позицію. РНБО має дати розпорядження і відповідно зібрати засідання Ради безпеки і оборони щодо укріплення, власне, україно-білоруського кордону на момент можливих провокацій, власне, Збройних сил Російської Федерації, які розташовані в цій країні. Дуже дякую вам, Дмитро Снегирьов, співголова громадської ініціативи «Права справа», був з нами на прямому зв'язку. Дякую вам.